Державні нагороди сьогодні вручили в Олександрії. Почесну місію здійснив міський голова Сергій Кузьменко. Медаль за військову службу в Україні отримав кадровий військовий, а три нагороди були вручені посмертно. Анна Васильівна, Тетяна Вікторівна, Тетяна Іванівна, ми співчуваємо вам, переживаємо цю важку біль. Разом з вами ваші сини, ваш чоловік сьогодні є нашими ангелами-охоронцями для України, для нашого міста і для вас. Орден за мужність третього ступеня загиблого олександрійця Валерія Скрінцова отримала дружина та донька. Мамі загиблого Олександра Красюка передали нагрудний знак 66-ї окремої механізованої бригади. Нагороду сина, медаль захиснику вітчизни, також отримала мама загиблого Богдана Галушки. Жінка ініціювала збір підписів на присвоєння сину звання Героя України. Ця медаль ще була йому при житті, це пам'ять. Да, ми зібрали 25 тисяч голосів на петицію про присвоєння звання Героя України. Вона на розгляді. Я вірю, що ми отримаємо це звання, тому що мій син, він герой, однозначно.